Приєднуйтесь до нас на шляху відкриттів, до нашої подорожі прекрасними та різноманітними країнами світу. Відкрийте для себе магічні місця, що надихають, так, як ще ніхто і ніколи їх не бачив. Пілоти з різних держав та культур об'єднали свою пристрасть до польотів та зйомок, щоб показати вам пейзажі своїх країн, як тільки вони їх бачать. Пориньте у світ надзвичайної історії, дивовижної архітектури та природної краси. Піднімаючись все вище та відлітаючи вглиб країни, наші пілоти намагаються відзняти вражаючі кадри зовсім з іншого кута зору. Літальні апарати відправляться з різних куточків земної кулі в 2014 році, щоб відзняти чудеса нашої планети. Ми підносимо творчість на зовсім нові висоти, тому вам варто приєднатись до нас і побачити Землю з нашого погляду. Ви будете здивовані красою планети.